Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати перевірку V-образного блока на герметичність. Блок від Audi. Орстекло ми прижати не можемо, бо блок у нас йде косий. Щоб прижати орстекло, сюди потрібно ставити фальшвал і від фальшвала прижимати. Через те ми на такі блоки робимо спеціальні приспособи, щоб ми могли закрутити і дивитися, що у нас немає ніде тріщин по циліндру. Могли його крутити і дивитися, чи знизу також немає тріщин. З однієї сторони у нас вход води, з другої сторони по діагоналі у нас йде виход води, що вода нас циркулювала по всьому блокові. Також закрили дві бокових кришки. З боку зі сторони коробки також закриваємо. Можна його запускати було звідси, але ми запустили по діагоналі зверху вход і зверху виход. Знизу також у нас стоїть заглушка. Коли це все ми позакривали, починаємо перевіряти блок. Запускаємо воду, воду ганяємо до тих пір, поки у нас блок не нагріється до температури 80 градусів, не менше. У нас стоять тени, вода ходить по кругу, циркулює, і в течені десь годинки цей блок у нас прогріється до температури не менше, ніж 80 градусів. Потім даємо тиск 2-3 атмосфери і перевіряємо 15 минут. Дивимося, чи ніде не тече вода. Якщо у нас тече вода, у нас є якась тріщина. І на цьому блокові, ось тут ми побачили, що нас почало пускати воду. Коли ми це все розковиряли, ми побачили, що тут у нас два отвори. Була тріщина, її розсверлили, залили якоюсь епоксидкою. Розсверлили її для того, щоб вона не йшла далі. Так вийшло, що вся тріщина, яка була, її висверлили. І зараз просто немає. Вони взяли, залили її епоксидкою. Епоксидка спочатку деякий час не пускає, а потім пускає. Можливо, не епоксидкою, є багато різних клеїв, якими можна залити і деякий час пускати не буде. Потрібно шукати другий блок. Бо залити через епоксидкою і чекати, коли воно пустить воду, це ризиковано. З цієї причини, що потрібно заплатити гроші за запчастини, за прокладки, гроші мотористу за роботу. І потім опять це все знову прийдеться розбирати і шукати другий блок і так далі. Заварити цей блок неможливо з цієї причини, що ми тут заваримо, і такий блок чугунний, він дасть нам знову тріщину. Іменно в кінці, коли ми будемо заварювати, так по краю йдемо точку, йдемо, і тут на фініші, де ми кінчаємо варити, він зразу дає тріщину. Якби був блок алюмінієвий, то без проблем його можна було б заварити. Якби у нас тріщина була, допустимо, тут зверху, ми б могли б і нанести латунь на блок, потім запаяти, і всі проблеми. Але вона нас також може пустити. Но тут ми можемо і перепаяти, і так далі. Нам тут не потрібно розбирати двигун. А внизу вона може пустити воду, і прийдеться розбирати, і всі попадають на гроші. Через те набагато краще шукати другий блок. Ось така робота, як ви бачите, нічого немає складного. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх.